Вітаю! Ми на уроці української мови для учнів 6 класів. Упродовж кількох попередніх занять ми детально вивчали іменник як частину мови. Минулого разу вчилися розрізняти іменники загальні і власні назви, а також писати їх у лапках і без. Наприклад, моє ім'я Наталя – це власна назва, яку потрібно писати з великої букви, як і прізвище Вуйтік. На першому занятті ми згадували історію з книжки «Гаррі Поттер і філософський камінь». Це теж власна назва, яку ми до того ж пишемо в лапках, а ім'я та прізвище її авторки – Джоан Роулінг – з великої букви. Цього разу розповідатиму вам про роди іменника. І щоб не тренувати вміння визначати рід, одразу пропоную вам повправлятися. Пригадайте, що є у вашій кімнаті, квартирі, будинку, де ви мешкаєте. Які речі вас оточують? Якого вони роду? Наприклад, у мене зараз є мікрофон, іменник чоловічого роду. Я стою на підлозі, а знімають мене на камеру. Підлога камера – іменники жіночого роду. Керую камерою оператор, іменник чоловічого роду. А щоб я чітко виглядала в кадрі, перед зйомкою налаштовують світло – середній рід. Дуже важливо пам'ятати, що іменники мають рід, а не змінюються за родами. Тож у формі однини іменник може належати до чоловічого, жіночого, середнього родів. Іменники чоловічого роду їх визначають за співвідносністю з особовим, присвійним та вказівним займенниками. Особовим – він, присвійним – мій та вказівним – цей. Наприклад, день, сніг, рік, мир. До іменників чоловічого роду належать такі, що мають в називному відмінку однини питання «хто що» і нульове закінчення «світ», «дуб», «сон», «герой». Або закінчення «оа». Наприклад, «Хома», «Микита», «дядько». Іменники жіночого роду, співвідносні із займенниками «вона», «моя», «ця», наприклад, «вулиця», «річниця», «радість», «погода». До іменників жіночого роду належать ті, які мають у називному відмінку однини закінчення «а». Вода, липа, подруга або нульове закінчення. Незалежність, радість, любов, гідність. Також є іменник із закінченням «и» – мати. Іменники середнього роду співвідносні із займенниками «воно», «моє», «це». Наприклад, сонце, щастя, життя, село. До іменників середнього роду належать ті, що в називному відмінку однини мають закінчення «о», «е», «а» з варіантом «я». Наприклад, море, озеро, курча, теля, плем'я. Іменники середнього роду на позначення назв молодих істот із закінченням «а» з варіантом «я» в непрямих відмінках однини, тобто в усіх, крім називного, та в множині, а також у називному відмінку множини отримують суфікс «ат» з варіантом «ят» – «ен». Наприклад, хлопча – хлопчаті, цуценя – цуценяти, ім'я – іменем. Нагадаю вам, що на одному з попередніх занять ми говорили про складно скорочені слова і абревіатури та вчилися визначати їхній рід. Тоді ми знаходили опорне або стрижневе слово, наприклад, «укрмова» утворена від підрядного словосполучення «українська мова». Опорне слово «мова», отже, слово жіночого роду. Або ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання. Опорне оцінювання – середній рід. Пропоную ще трохи потренуватися і визначити рід таких іменників. Степ, дріб, кір, мозоль, пил – і путь. Усно або письмово розподіліть ці слова у групи відповідно до роду. А наприкінці заняття перевіримо, що у нас вийшло. Труднощі у визначенні роду виникають у запозичених невідмінюваних іменниках. Ми детальніше спинятимемося на цій категорії слів далі в нашому курсі. Але важливо пам'ятати, що до середнього роду належать іменники іншомовного походження назви неістот. Наприклад, кольє, шоу, інтерв'ю. Часто для того, щоб визначити рід,
ми мусимо співвіднести запозичене слово із родовим поняттям українською мовою. Наприклад, сулугуні – це сир, отже, чоловічий рід. Авеню – це вулиця, жіночий. Торнадо – це вітер, чоловічий. Загальні назви істот належать до чоловічого роду. Наприклад, поні, кенгуру, шимпанзе. У запозичених іменниках на позначення загальних назв осіб рід визначаємо за статтю. Кутюр'є, тобто майстер із виготовлення вишуканого одягу, чоловічий рід, леді – жіночий. Розподіл за родами у невідмінюваних іменниках, які є географічними назвами, відбувається узгодженням із загальною родовою назвою. Розгляньмо приклади. Нікарагуа – це країна, отже, жіночого роду. Торонто – місто, середній рід. Кракатау – вулкан, чоловічий. Не можна визначити рід іменників, що вживаються лише у формі множини. Як-от канікули, дріжджі, меблі, черкаси, Гімалаї. Окрему групу становлять іменники спільного роду, які мають значення назв осіб за певними ознаками. Діями, статусом, характерними рисами, наприклад, недоторка, замазура, нездара, ненажера, нероба, листоноша, причепа, стиляга, трудяга, староста, роззява, шульга, тобто людина, яка пише лівою рукою, та інші. Іменники спільного роду узгоджуються в роді, з іншими словами, в реченні, відповідно до статі особи, про яку йдеться. Наприклад, листоноша приходив вчора. Чоловічий рід. А ти моя замазура. Жіночий. Пам'ятаєте, ми почали виконувати завдання? Визначати рід іменників степ, дріб, кір, мозоль, пил і путь. Якщо всі іменники, окрім путь, у вас належать до чоловічого роду, вправу зроблено правильно. Іменник путь – жіночого роду. І ми не зможемо спокійно піти далі, якщо не спробуємо визначити рід ще в таких іменниках, як дітвора, зелень, рідня. Вони жіночого роду. А от студентство, птаство – середнього. Ці іменники об'єднує те, що вони є збірними, тобто називають сукупність однакових чи подібних предметів або явищ, які ми сприймаємо як одне ціле. Ще більше правил і завдань ви знайдете у матеріалах до уроку. І про тести не забудьте. Успіхів вам і до зустрічі на уроках української мови!